Про менінгококову інфекцію закарпатцям нагадали фахівці різних медичних закладів обласного центру. Враховуючи, що завжди, коли є якийсь спалах, або, не дай Бог, одна або дві людини захворівши дитини, то завжди це чомусь сіє серед населення велику паніку. Звичайно, і тоді у лікарів з'являється, як ті, які займаються лікуванням, і тих, які займаються діагностикою, виникає безперечно велика кількість роботи і часу розповісти все населенню, як себе поводити, як діяти, куди йти, що виконувати обов'язково, які міри профілактики виконувати, нема на це часу. Тому, власне, ми і зібрали прес-конференцію зараз, коли, як правильно відмічено було, є канікули. Статистика свідчить, починаючи із 2015 року, в Україні захворюваність на менінгіт пішла на спад. Однак цього не скажеш про Закарпатську область, яка впродовж останніх років попереду інших областей за кількістю випадків менінгококової інфекції. В Закарпатській області в 2015 році зареєстровано 13 випадків і інтенсивний показник становив 1,3%. У 2016 році в Україні зареєстровано 270 випадків менінгококової інфекції, інтенсивний показник 0,63, в Закарпатській області 14 випадків, інтенсивний показник 1,14. Ви бачите, що наша захворюваність в Закарпатській області в 1,8 разів перевищує захворюваність в цілому по Україні. Менінгококова інфекція – це гостре антропонозне захворювання, яке вражає здебільшого носоглотку в залежності від стадії недуги. Найчастіше хворобу виявляють у дітей до 14 років. Лікарі кажуть, вилікувати інфекцію можна, головне заздалегідь виявити, оскільки вона дуже швидко прогресує. Найбільшою проблемою тут є те, що хвороба може розвиватися дуже швидко. Від появи перших симптомів хвороби до летального закінчення, тобто до смерті хворого, може пройти в деяких випадках від 4 до 6 годин. Найбільш небезпечним у цій інфекції є носій, а саме людина, організм якої справляється з хворобою, однак наражає на небезпеку оточуючих, адже інфекція передається повітряно-крапельним шляхом. Здебільшого перші ознаки хвороби – це головний біль, підвищення температури, болі в горлі та висипання з фіолетовим відтінком на тілі. Однак поставити остаточний діагноз можна тільки після лабораторного аналізу, зазначають медики та наголошують, в деяких випадках навіть він не є 100%-овим. Вы можете задать вопрос, 100% выделения? Нет, не 100%. К сожалению, нет. Потому что много имеет большое значение на этот микроорганизм антибиотики. Почему бактериология – это закон? Все начинается до начала антибиотиков. Проводить забор материала. И поэтому, если мы уже выделили, то мы уже выделили. И под сомнению не надо ставить. Тільки за 2 місяці поточного року в області вже було виявлено 10 випадків менінгококової інфекції. У 9 із них жертвами захворювання ставали діти, захворів один дорослий, життя якого, на жаль, не вдалося врятувати. Тож лікарі закликають закарпатців при перших проявах захворювання звертатись до фахівців, адже кожна згаяна хвилина може привести до летального наслідку. Вчасне ж виявлення менінгококової інфекції сприятиме повному одужанню хворого.